У Хмельницькому працівники молодіжного центру вперше влаштували табір лідерства та активного відпочинку для молоді. Ми зібрали молодь, ми запрошуємо спікерів і ми маємо можливість в такому неформальному тоні поспілкуватися і надати необхідну компетенцію для розвитку лідерських якостей для сучасної молоді. Перед початком занять усі учасники назвали риси свого характеру, які прагнуть розвинути. В 11-класника Євгена Варениці – це наполегливість та дисциплінованість. У майбутньому хлопець планує займатися бізнесом. Якщо це буде більш розвинено, це буде надаватись більше ефект від дисципліни, від наполегливості. Я вже багато років ходжу на різні тренінги, вчусь, навчаюся і от скоро планую відкривати свій маленький бізнес. Спочатку учасники табору дізналися, як молода людина може стати лідером. Далі відомі хмельничани поділяться зі школярами власним досвідом. Сьогодні ми будемо показувати робочі кейси того, як ті чи та інші людини досягали цих вершин в своєму напрямку. Тобто сьогодні ми будемо спілкуватися з наймолодшим депутатом Хмельницької міської ради Анастасією Яровою. Також ми сьогодні будемо спілкуватися з авторами різних пісень, виконавцями творів, які сьогодні до нас завітають, автори наших хмельницьких гуртів, які розкажуть, як можна себе розвити з творчої сторони. Програмою табору передбачено, що діти тут можуть не лише цікаво провести час, а й навчитися чогось. Урок англійської мови з Ольгою Яншею відбувалися в ігровій формі. Проводила інтерактив англійською мовою, різні ігри англійською. Думаю, так вони краще запам'ятовують слова і так більше приходить впевненості спілкуватися англійською. Школярка Анастасія прийшла до табору, щоб дізнатися для себе щось нове. Хочу розвиватися. Це, певне, саме найголовніше. Тут успішні люди, які досягли всього самі. Їм ніхто не допомагав. Вони ще й допомагають дітям. А інша школярка Дарина на подію завітала, щоб зустріти нових друзів та стати волонтером. Я б хотіла знайти нових друзів, і це дуже класна можливість, тому що багато однодумців, багато молоді, з якою можеш поспілкуватися, також ти можеш розвиватися в різних напрямках, таких як волонтерство. Це мені дійсно цікаво, але я не знала, як це знайти, як зайти, як піти. А скоро у нас буде поїздка в дитячий будинок, і я планую поїхати, дуже було б круто. Дівчина переконана, що лідерські риси у неї присутні. Можливо, я недостатньо серйозна, але я думаю, що я могла б повести за собою команду, тому що все-таки в будь-якій хвилині такій важкій я можу дати пораду, можу підтримати, можу наставити. Ідея табору – навчити учасників впевненості у собі та розвинути у них риси лідерів. Карина Нестер, Володимир Паламар. Новини міста.